У другому читанні та одразу в цілому народні депутати ухвалили державний бюджет на наступний рік. Розгляд тривав близько години. За кошторис в цілому проголосували 280 народних депутатів. До другого розгляду бюджету внесли понад 2500 правок. Представила законопроект міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, додали фінансування окремих галузей. Освіта, медицина, соціальні програми – все збільшення в цьому бюджеті на більше ніж 10 мільярдів якраз максимально відправлено на ці сфери. Це опорні школи – 3,5 мільярди, це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів, це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки, ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Так, ми підтримуємо розвиток нашої трансплантології, лікування тут, але поки ми ще не можемо повністю забезпечити всіх наших людей, ми підтримали висновки бюджетного комітету і додали ці кошти. З 280 парламентарів, які підтримали бюджет, «за» проголосував 241 нардеп зі «Слуги народу». Ось як з трибуни коментував документ нардеп Данило Гетьманцев. Цей бюджет – це компроміс в межах тих обмежених ресурсів, які сьогодні має держава. Цей бюджет, який навіть з урахуванням тих ресурсів, які має держава, зміг передбачити 2% дефіциту, зміг передбачити зростання на освітні програми на 13%. Утрималися від голосування у фракції партії «Голос», а у «Батьківщини» або утрималися, або не голосували. Проти в повному складі були представники опозиційної платформи «За життя» та «Європейської солідарності». Уряд пропонує прожитковий мінімум 72 долари. Мінімальну пенсію – 58 доларів, мінімальну заробітну плату – 167 доларів, скорочено витрат на субсидії, недофінансовану медицину, недофінансовану освіту. Гроші знайшлись на те, щоб додати ГПУ, НАБУ, ДБР, СБУ, МВС, Управління державної охорони – всім силовикам. А для чого? Бо в нас замість епохи бідності починається епоха жебрацтва для людей і епоха терору для опонентів. Згідно з проєктом закону, який Кабмін передав до другого читання, мінімальна пенсія та зарплатня наступного року має збільшитися. Мінімальна зарплатня на 500 гривень до 4723 гривень, а мінімальна пенсія становитиме 1672 гривні. Середній курс долара в макропрогнозі уряду – це 27 гривень за долар.